Олексій Довгий. Нема куди, нема до чого. Нема куди, нема до чого. Усе як-небудь і не так. І наші радощі обої, і слави нашої п'ятак. Епохи розбрату й недолі нікуди ще не відбули. Далеко нам до правди й волі з цієї чорної хули. І ще гнуздечки та оброті серця із кров'ю наші рвуть, а крученята жовтороті пророчать велич і могуть. А там, за нами, гімни пізні о тим, що у могилах сплять, і смерті щелепи залізні над ними й досі ще скриплять. Переможного миру вам!